Електромобілі будуть виробляти у Львові. Департамент містобудування спеціально має визначити під це ділянку в промислових зонах Сигнівка та Рясне-2. І це, власне, буде першим кроком на шляху до підготовки до будівництва заводу з виробництва електричних автомобілів, зауважив заступник міського голови з питань містобудування Любомир Зубач. А от фахівці Департаменту економічного розвитку повинні придумати, як зацікавити інвестора та знайти варіанти його підтримки, щоб земельна ділянка була надана йому на пільгових умовах.